Ще один конфлікт довкола будівництва. Але цього разу на акцію вийшли люди, чиїх квартир у Борисполі ніяк не добудують. 7 років тому будинок почало зводити підприємство Міноборони «Укрвійськбуд». Дім мали здати ще 2008-го, та вітер у стінах гуляє й досі. Тож люди вийшли на пікет до Генпрокуратури. Докричатися до високих чиновників ці люди намагаються не вперше. Рік тому вони пікетували Міноборони. Улітку Кабмін сподівається, може, хоч так швидше вселяться у своє житло. Із Генпрокуратури до них вийшли одразу. Та не для того, щоб вислухати, а повідомити. Стояти їм тут не можна. Суд заборонив. Від 13 листопада 13 року. Окружний адміністративний суд міста Київ. Нам за якийсь термін повинен дати рішення, дозвіл чи ні. Чому ви це попереджаєте, коли ми вже прийшли сюди? Адже заявку на мітинг подали ще 1 листопада. Вчора ми дзвонили в прийомну Попова і нам сказали, вам ніхто не відказує. У вас є право скаржити рішення суду. Інвестори затялися, нікуди не підуть, поки їх не вислухають. Під прицілом телекамери людей запросили у громадську приймальню. Мельник украв 30 тисяч, да? Злодій на всю Україну. У нас украли у 2-3 рази більше. І нема злочину, і нема злодію. Ользі Петрівні однокімнатна квартира обійшлася в 60 тисяч доларів. У цей дім в Борисполі вона і решта 160 інвесторів мали вселитися ще 5 років тому. Але досі ні даху над головою, ні грошей. Ми рахували, що ми заплатили порядка 55 мільйонів. На будівництво перерахували біля 22 мільйонів. Тобто 30 мільйонів десь непонятно де. Розібратися, де ділися їхні гроші, повернути їх і добудувати оселі. Свої прохання прописали у зверненні до ГПУ. Звідси його передали у військову прокуратуру. Розслідування постараємось провести на коротший термін. Це залежить від того, чи будуть призначені будівельні експертизи, чи виконано будівельні роботи саме на ту суму коштів, які витрачені на це будівництво. І куди пішли взагалі кошти? Нас не інтересує, кого посадять, хто вкрав. Хотілося б, щоб наша держава нам хтось допоміг, щоб будинок все-таки добудувався. Микола, як і Оксана, вже 6 років винаймає з родиною квартиру, а ще виплачує кредит за помешкання, якого й досі немає. І таких, як він, більшість. Ми вже за те час, що знімаємо квартиру, ми могли б виплатити якби, долг банку. Поки ми вже на мітинги ходили, і під Кабмін, і під МОУ. Абсолютно ніякої реакції зі сторони правительства не відбувається. Чому поцікавилися ми в Міноборони? Адже саме його дочірнє підприємство «Укрвійськбуд» взялося зводити цей дім. Тут відповіли, вже звернулися до прокуратури. Чекають, коли закінчиться розслідування. Ірина Романова, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер».